Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і сьогодні ми говоримо про те, наскільки захищені українці власною конституцією, власними ж законами. І про це ми поговоримо з Оленою Доненко, адвокаткою. Доброго дня, пані Олена. Доброго дня. День Конституції, Конституція України – основний закон, який створений для людей. Наскільки досконалий цей наш основний закон? Щоб дійти до відповіді на це питання, давайте спочатку пригадаємо, як у нас приймалася ця конституція саме і що цьому передувало. Насправді, я особисто пам'ятаю цей день, 28 червня 96 року, скоріше це була ніч, коли була прийнята конституція, мабуть, звідсіль пішла наша така вже традиція, коли закони в нас приймаються вночі. І, звичайно, тоді у певних колах було страшенне піднесення на тлі того, що вона була прийнята, тому що це була, звичайно ж, перемога національно-демократичних сил, дисидентів над більшою масою на той час, як у суспільстві, так і, звичайно ж, серед депутатів, людей, які ще жили в парадигмі певних радянських міфів, комуністичного минулого. Це був певний компромісний варіант, і на тоді Конституція у нас зафіксувала, що саме головне – це основоположні права і свободи людини, які є непорушними. Також важливо, що вона зафіксувала непорушність повну права власності. Крім того, щодо політичного розподілу, була дуже сильна президентська у нас вертикаль. По суті, це у нас була президентсько-парламентська республіка на той час. Також були зафіксовані основні національні символи нашої країни, українська мова як єдина державна мова, та статус Криму як автономна республіка у складі незалежної України. Ця конституція наша тоді дістала схвальних відгуків від міжнародної спільноти. Деякі люди казали, що це взагалі-то найдемократичніша конституція, тому що вона була досить нова на той час і прогресивна. Конституції інших країн, там розвинутих. До прикладу, ми можемо згадати Конституцію США. Я пам'ятаю, як я прочитала колись цей вірш Шевченка, де цей відомий уривок «Коли діждемось Вашингтона з новим і праведним законом». Це про Конституцію, до речі, Соєдинених Штатів Америки. Це писав Шевченко, в часи Шевченка, коли наша територія була під владою Російської імперії, де було кріпацтво, де ніхто не вмів читати, писати, а в розвинутій країні вже приймалась Конституція. Ну, для мене це був взагалі такий подив. Тому це прийняття Конституції, це було, перш за все, стимулом до розвитку країни. Це було тоді дуже гарно. Але ми бачимо, що пройшло вже 24 роки, і, на жаль, деякі норми так і залишились прогресивними, актуальними, але вони не працюють у нашій країні, вони стали чисто декларативними нормами, можна вже сказати, що мертвими нормами. Наприклад, які це норми? Ну, наприклад, все, що у нас сказано дуже хорошо, непорушність прав і свобод, там, не може обмежуватись, але ж ми бачимо, що вони порушуються, і навіть ти там приходиш, коли ми звертаємося там до суду, ми, звичайно, частіше за все посилаємося саме на норми Конституції. Але в мене вже зараз таке уявлення, що ми це робимо чисто автоматично. Ну, Конституція, да, там так написано, так і є. Тому так. А далі, вже в 2004 році, якщо ми повернемося до встановлення нашого основного закону, у нас відбулася перша реформа конституційна. Це також був
на той час компроміс між силами, які боролися за владу. І вже у нас наша президентсько-парламентська республіка плавно перетворилась на парламентсько-президентську. Також у нас були започатковані вибори за новою системою, за пропорційною системою. Але до нашого часу наша конституція її хитало до 96-го року, до 2004-го. Ми повертались, то-то-то-сьо. Але увесь цей час саме судово-правова система, яка була зафіксована в Конституції, була незмінна. І тільки в 2016 році у нас пройшла реформа судової системи, скажімо так, яка також була відображена в Конституції, де було зафіксовано основоположно наша адвокатська монополія, так звана. Це те, що в судах з цього моменту, ну не з цього, там був певний перехідний період, з 17 по 20 рік в судах йшло все до того, що сторону може представляти тільки адвокат. Це було зроблено, мабуть, таки з благою метою, щоб правнича допомога у нас набрала більш якось професійного такого формату. Але, щоб так сказати на практиці, що я бачу в судах, там ті ж самі колеги, адвокати, не відбулося цього зростання професійності. Так, багато людей поставало адвокатами, але це не сказалось на професійної там дискусії в судовому процесі. Все було, як і раніше. Крім того, в цій реформі у нас прокуратуру позбавили функції загального нагляду та відбулося ж значне реформування саме судів, переформатування. А вже коли прийшов до влади президент наш нинішній Зеленський, також прийнялись міняти Конституцію. Це вже така традиція. Приходять нові президенти і змінюють. І нашу адвокатську монополію начебто скасовують тепер. Тільки вона в 2020-му на повну силу набрала чинності і її вирішили скасувати. 14 січня вони прийняли у першому слуханні цей закон, і на наступній сесії, це зараз якраз відбувається ця сесія, повинна бути 300 голосів депутатів і друге читання, остаточно прийняти закон. Але за карантином, земельним законом з багатьма правками, банківським законом, якось цей наш адвокатський закон трохи загубився. І цієї сесії залишилося вже там зовсім мало часу, але його ще не прийняли. Тому відміна адвокатської монополії у нас в процесі. Зате, мабуть, позитивний момент, що все-таки протягнули відміну депутатської недоторканності. Те, про що говорили всі ці роки, мабуть, з моменту прийняття Конституції, на чому спекулювала кожна сила, яка приходила, яка була нова і обіцяла це зробити, ну, це, як на мій погляд, позитивне те, що... Пані Олена, от якраз до депутатської недоторканності, да? що це за закон і що він під собою містив, да? І містить зараз, коли його скасували? Що значить недоторканний? Тобто я не можу його доторкнутися рукою, я не можу його там вдарити, вбити чи що? Ну, я не збираюся. В Конституції була зафіксована норма, на жаль, я не можу процитувати її. Ну, але Там депутат міг бути притягнений до кримінальної відповідальності, до будь-якої відповідальності лише з дозволу Ради. Цю норму прибрали з Конституції, залишили лише те, що депутат не відповідає за своє голосування. Ну, тобто це нормальна ситуація, коли депутат, коли голосує, він як представник людей, які його обрали, не должен мати на думці те, що йому буде за це. Ну, це нормально, те, що залишило. А те, що якщо депутат вчинив якесь кримінальне правопорушення, це ж може бути будь-що, там, на машині, не дай Бог, ну, якісь побутові речі, не потрібно дозволу Ради на те, щоб притягати його до відповідальності. Зараз депутати урівняні, в принципі, у цій нормі із всіми іншими людьми. Як так могло статися, ну от просто чисто теоретично, що приймаючи Конституцію в 96-му році, була внесена така норма, що ну депутат недоторканий. Ну тобто, як це сталося, що депутати стали там на рівень, на два рівні вище від звичайних громадян України?
Ну, дивіться, в 96-му, по-перше, цю ж конституцію приймали власне депутати. Чому б їм не зробити краще для себе? Якби цю норму винесли тоді ще на референдум, я думаю, що навряд чи б люди підтримали її. А протягнути для себе недоторканність, і тому ми ж пам'ятаємо і розуміємо, що всі ці каденції, які передували відміні, деякі депутати йшли в Верховну Раду саме щоб отримати цю недоторканність, саме щоб гарантувати собі на 4, там потім 5 років те, що вони не будуть переслідувані. Прекрасно. Ну, тобто, дивіться, конституцію приймали, основний закон приймали депутати. Так. Народ ніяким чином не впливав на це. Тобто, так. Жодного питання не було винесено на референдум. Жодного закону там не було, не було. Нічого, так? Я, наскільки пам'ятаю, ні, не було. І правки, які вносяться, да, кожною владою в Конституцію, наскільки вони довготривалі? Чи кожна наступна влада змінює ці правки? Дивіться, давайте знову ж таки повернемось до досвіду інших країн. От, опять же, ті ж самі США. У них конституція складається всього із 7 статей, але до них є 27 правок, 21 з яких була внесена через, здається, 3 або 4 роки, не пам'ятаю, після прийняття самої конституції. Тобто тут ми можемо казати, що цей закон є нерушимий, він є сталий, і ці правила, які були виписані, вони діють уже багато-багато, 200 років більше. У нас вже начебто процес змін в Конституції, він не такий простий. Але зараз, коли у нас монобільшість так звана, все в турборежимі, то протягувати будь-які зміни, ну зараз може трохи ситуація помінялась, на початку цієї монобільшості протягувати будь-які зміни до Конституції було не так і складно. Її могли взагалі переформатувати, як хотіли. Да. Дуже, дуже, дуже складно з цим питанням. Скільки статей в нашій Конституції? Не пам'ятаю. Ну, багато, більше ніж. От ви зараз сказали просто 7 дуже статей багато. В Конституції Сполучених Штатів, і я собі уявила, що це за 7 статей у Сполучених Штатів? Ну, так. Ну, це також основоположні якісь статті, які касаються устрою країни та свобод її громадян. Це у них первинне, те, що у них є непорушне, хоча зараз ми теж спостерігаємо, що є певні проблеми з такою, можемо сказати, може надмірною демократією серед якихось особливих верств, ну не будемо вже, ну, то вже заглиблюватись. Так. То вже інше. Ми теж сьогодні є проблеми, тому потрібен, мабуть, якийсь баланс між повною демократією і повним тоталітаризмом. Десь, правда, десь, як завжди, посередині. Так, золота середина десь існує. У вашій адвокатській діяльності, так, траплялися випадки, коли люди зверталися до вас, щоб захистити свої конституційні права? Ну, якщо ми будемо дивитися ширше на це питання, і всі права наші, вони є конституційними, у нас же сама демократична конституція на сьогодні, і всі ці права гарантовані Конституцією. І, звичайно, у нас є стаття 19 в Конституції, там частина друга. Це улюблена, мабуть, стаття усіх адвокатів. Там сказано, що всі представники держави зобов'язані діяти у межах своїх повноважень, які надані їм законом. Тобто на цю статтю ми спираємо, це от перша основоположна стаття, коли ми особливо йдемо в суд проти органів державної влади, це адміністративні суди, коли оспарюємо якісь штрафи неправильно винесені. Ми завжди спираємося на цю статтю. Ми пишемо її, опять же, як я сказала на початку, вже автоматом всі ці конституційні норми, звичайно, що в будь-якому документі, що надаються в суд, ідуть. І коли судовому засіданні суддя просто встав і виніс там своє рішення, опираючись саме на цю 19-ту статтю Конституції, оце мені прям, я думаю, так вона ж працює. Ну, це єдина стаття, яка працює у нас в Україні. Ну, напевне, у нас працює. Ну, що, ми ж бачимо, що у нас чітко працюють, ну як чітко,
намагаються їх дотримуватись, норми щодо розподілу влади на гілки. Це законодавча, виконавча і судова. Тут начебто все дотримується, ніхто там не лізе, не відкусює у когось якісь повноваження. Тут начебто немає питань. Звичайно, основні питання – це права і свободи громадян. Це право на безоплатну медицину, яке зафіксовано у нас в Конституції, яке зараз, опять же, з реформою, не буду давати оцінку, чи це добре, чи це погано. Можливо, задумка була добра, виконання погане, як часто у нас буває. Але ми всі віддаємо собі, розуміємо, що ну, не працює у нас безоплатна медицина, хоча вона гарантована. 19 стаття, я почула, що це улюблена стаття всіх адвокатів. Яка, власне, ваша, як громадянки України, найулюбленіша стаття? Моя? Таке складне запитання. Взагалі, я не пам'ятаю номеру, це стаття про свободу волевиявлення, мабуть. Я вважаю, що це саме та стаття, яка гарантує кожному свободу, яка закінчується там, де починаються права іншої людини. Що особисто для вас Конституція України? Особисто для мене Конституція України – це основоположний документ. Взагалі-то в своїй повсякденній практиці, перше, якщо потрібно скласти якийсь документ, перше, до чого ми звертаємось, це до Конституції. Потім йдуть закони, підзаконні акти. Тому Конституція завжди на моєму столі і завжди, мабуть, уже за ці роки в голові. У вас є унікальна можливість сьогодні привітати з прийдешнім святом, з Днем Конституції, дніпрян та мешканців і гостей нашого міста. Так, звичайно, я вітаю всіх з прийдешнім святом, з Днем Конституції. Сподіваюсь, що від року до року це свято стане у нас не просто черговим вихідним, а ми будемо розуміти, наскільки важливий цей закон, який прийнятий, і наскільки він захищає саме наші права. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Дякую вам за ефір, за цей святковий, передсвятковий ефір. Шановні телеглядачі, Конституція України – це не просто закон. Це та настільна книга, яка має вирішувати ваше життя, має направляти вас в правильне русло до нових звершень, до нових висот. Тому що писана вона довгими роками, писана вона нашим народом, не дивлячись на те, що її приймали депутати. Тим не менш, за цю Конституцію сьогодні на східних кордонах нашої країни помирають наші доньки і сини. За цю Конституцію борються багато людей тут, в мирних містах. І якщо ми будемо дотримуватися всіх правил і законів, якщо ми будемо цінувати нашу рідну землю і наші права та обов'язки, усе у нас буде добре. Я вітаю вас з прийдешнім Днем Конституції. Будьте вільними, будьте щасливими. Слава Україні!